825-й день боронимо свої кордони і разом наближаємо перемогу. Вітаю всіх, хто доєднався до перегляду новини життя Кременчука та регіону. За мить поговоримо про таке. Лікарня Придніпровська спорожніє, кому з медиків прогнозують незворотній переїзд через реорганізацію. Куди ходять замолити грішки обранці місцевого розливу? Що робить лікаря екстреної медичної допомоги щасливим? Інтерв'ю із новопризначеним директором Кременчуцької екстренки. Вузькі фахівці лікарні Придніпровська переїдуть до першої лікарні імені Богаєвського. Цю інформацію під час сьогоднішнього засідання міськвиконкому підтвердив мер Віталій Малецький. Процес реорганізації запущено наповну, приміщення медзакладу спорожніє, а пацієнтам доведеться скоригувати маршрути. Попри панічні нотки у медичних і пацієнтських колах, мер дивиться на ситуацію зі своєї дзвіниці і продовжує запевняти, що так буде зручніше усім. З метою поліпшення надання медичних послуг, наближення засобів діагностики до вузьких фахівців, тому що людина приходить до фахівця, а рентгеноскопія і все інше треба робити в іншому місці, повертатися до першої лікарні, наприклад, то ми проводимо зараз таку реорганізацію. Щодо долі подальшої приміщення буде визначатися управління майна. Тим часом 2 мільйони 700 тисяч гривень виділили зі стабілізаційного фонду Кременчуцької міської територіальної громади для лікарні інтенсивного лікування Кременчуцька. Таким чином профінансують зарплати медиків, що працюють за напрямком «Ургентна медична допомога». Йдеться про оплату 2 місяців праці. Нагадаємо, ще наприкінці минулого року міська влада пручалася підтримці медиків. Зокрема, як заявляв міський голова, те, що лікарням, зокрема ургентним, не вистачає фінансування НСЗУ – це не клопіт міста. Загалом на утримання галузі охорони здоров'я у 2024 році передбачено 132 мільйони гривень, минулоріч було 189. Віра чи неприхована підтримка ворога у тилу воюючої країни? Поки деякі з кременчуцьких депутатів досі підтримують московський патріархат, інші у Верховній Раді намагаються заборонити будь-які релігійні організації, пов'язані з РФ. Але чи то через брак голосів, чи то через внутрішні чвари у головній адмінбудівлі країни, вкотре призводять до блокування важливого законопроєкту і голосування знову переносять цього разу на липень. Подейкують все через непоодинокі візити деяких депутатів Верховної Ради до УПЦ МП. А от про те, куди ж ходять замолити грішки обранці місцевого розливу, у сюжеті мого колеги Владислава Плаксія. Здавалося б, вже пройшло більш ніж 10 років війни, що мали б давно розставити всі крапки над «і». Але ні. На третій рік повномасштабного вторгнення в Україні московський патріархат прекрасно себе почуває, а подекуди й має неабияку підтримку. Що цікаво, попри неодноразові факти співпраці з ворогом та скандали, пов'язані з УПЦ МП, деякі з кременчуцьких обранців стабільно співпрацюють, фінансують та моляться у таких церквах. До прикладу, відомий депутат, бізнесмен та мільйонер Микола Корецький так і взагалі, за його словами, притримується думки, що ані московського, ані київського патріархату немає. І всі ці розмови, аби посварити між собою нас, простих людей. Взагалі ніякого патріархата на Україні, ні київського, ні московського, їх немає, їх не існує. Що потрібно пояснювати, що мене, допустимо, хрестили в цій церкві, мене, моїх дітей, моїх батьків. Я должен пояснювати, чому я должен переходити в іншу церкву? Тим, хто приходить і проявляє, що він справжній патріот, виганяючись бабусів, дідусів, діточок, які моляться саме за наших воїнів, які на передовій, то нехай ці всі патріоти в першу чергу, мабуть, йдуть на передову і показують, що вони справжні патріоти на передовій, а не колотять всередині нашу країну, щоб ми, українці, не об'єднувалися, а роз'єднувалися. Є і такі, як депутат міської ради Сергій Порчурян, обранець, який, за його словами, і гадки не має про можливу заборону московського патріархату на території України. Але, мовляв, усі церкви перевіряє, аби жодного сліду Москви там не було. Проте депутат був нещодавно помічений журналістами у одній із церков Кременчука, що раніше була причетна до Кремля. Це підтверджує і сам депутат. А ще, за його словами, нині у церкві жодних промосковських наративів.
Вони відокремилися, це перше. Якщо ви це політичне питання мені задаєте. Якщо ви задаєте, я розумію під текст освіт, чому я, чи був я там, чи не був. Так, я був, ця церква знаходиться на моєму окрузі. Я був запрошений цією громадою для святкування цього православного праздника. Я, по-перше, я сам віруюча людина, по-друге, я депутат цього мікрорайону, я не можу відмовитися. Я хочу сказати, що я неодноразово хожу в цей храм і наблюдаю за тим, чи є якісь там наративи про московські, чи там такого немає. Бо я спілкуюся із прихожанами, до речі, дуже багато хлопців служать на передовій, прихожани, які ходять в цю церкву. Що знають про церковне життя наших обранців кримочужани та як ставляться до того, що деякі з обранців досі не цураються лона московської церкви, ми дізналися на вулицях міста. Інформована, цікавилась. Ну, відсоток десь більше 70% – це російський патріархат, московський. Ну, люди ходять, я не знаю, я принципово вже давно змінила, вивчила, як то кажуть, де наші українські, я йду туди, де наші українські. Фінансувати російського не збираюся і, як то кажуть, поповнювати казну російську теж не збираюся, принципово. Це моя позиція. Тому. Як ставитись до того, що обранці так відвідують на 10-му році війни московський патріархат? Ну, це їхня позиція. Треба бути або божевільним, або я не знаю. Це не знаю, яка це позиція. На 3-му році війни це вже не позиція. Це вже якісь, може, фанати. Негативно, тому що війна. Значить, зараз все, що Росія, все викликає тільки отрицательні емоції. Дякую. Хоча я росіянка. Я вважаю, що правильно хочуть заборонити московський патріархат. А тоді наступне питання. Як ставитись до того, що деякі з наших обранців відвідують московську церкву наразі? Ну, то це вибір кожного. Я лично проти московського патріархату. Я зараз проти всього російського. Бо вони нас винищують. Неправильно роблять, звісно. Вони ж обранці наші. Вони ж повинні нас би якби підтримувати. Вважаю, це треба було зробити давним-давно. Це КГБшне кодло, вибачте за вираження таке. Тобто я взагалі не розумію, що її так лишили. Я не розумію, до яких справ взагалі, що у нас твориться іменно з оцими всіми московськими, російськими всякими речами, які давним-давно, з 14-го року треба було це. Ну, я розумію, так, зразу на відсіч чого не зробиш. Але з церквою це взагалі якийсь нонсенс. Я не відвідую патріархат московський, тобто у нас українська церква, да? Автокефальна, ми ходимо в неї. Я, скажімо, не схвалюю це. Не схвалюю, бо у нас війна з Росією вже 10 років. Тому я думаю так, що наші можновладці повинні передивити свої погляди. Нагадаємо, законопроєкт про заборону релігійних організацій, так чи інакше пов'язаних з РФ, ухвалено у першому читанні ще восени 23-го року. Ну, а для того, аби проголосувати за правки до закону та влаштувати додаткове голосування, станом на зараз у Верховній Раді збирають підписи народних обранців. Кажуть, якщо збереться 226, законопроєкт відразу ж винесуть на голосування. Як наголосив голова парламенту Руслан Стефанчук, це зроблено для того, щоб законопроєкт точно був ухвалений, а не провалений. Якщо ж обранці не зберуть достатню кількість підписів, то голосування знову відкладуть аж до липня. У свою чергу, українські активісти вже спрямували заяви до парламентарів, аби ті ухвалили закон про заборону російської церкви на території України у терміновому порядку. Ну, а чи відмовляться кремачуцькі обранці від московської церкви у разі успішного голосування, та чи буде воно взагалі, побачимо згодом. Кременчук – місто без громадських вбиралень. Як не шукай на них, не натрапити не те, що вимушеним гостям нашого міста, а й самим кременчужанам. Не говоримо вже про організацію доступу до туалетів людям з інвалідністю. Як індикатор сумнозвісного господарювання можновладців – нефункціонуюча вбиральня у центрі міста. За словами Віталія Малецького, вона вже давно не комунальна, а приватна. У власника проблеми з водопроводом і каналізацією. Як об'єкт потрапив під приватизацію, міський голова не знає. Щодо перспективи встановлення вбиралень у паркових зонах, повідомив наступне.
Це питання зараз ми думаємо, як вирішити, можливо, шляхом модульних туалетів, як це зроблено в Києві, як це зроблено в Парижі, в інших європейських містах, які будуть встановлені, підключені до води і до каналізації. Зараз дві компанії міські, які займаються розробкою подібних речей, готують нам пропозиції, і найближчим часом ми плануємо відтестувати їх на парку Миру першу, другу на міському саду, і потім, якщо в них все вдасться, то більш покращено встановимо в центрі збільшеною кількістю кабінок. Також, як стало відомо, під час засідання міськвиконкому мер відбуває у чергове відрядження до Данії у складі делегації з представників урядових структур, що опікуються питаннями децентралізованого теплопостачання. Відвідає форум, пов'язаний з відновленням України. Нагадаємо, це вже не перше відрядження міського голови цього року, яке фінансують коштом платників податків. Район водоканалу або ж нагірна частина міста – це справжня скарбничка тих самих голосів народу, на які подекуди нашим владникам, на жаль, байдуже. Неодноразово ми приїжджали сюди у справі тої чи іншої скарги. Та мимохідь чули додаткові нарікання на бездіяльність влади. Дати людям висловитися, а можливо навіть бути почутими, покликана наша щотижнева рубрика «5 запитань до влади». Вопросов много, только не все можно задавать. Основной вопрос, когда кончится беспредел, вот этот милицейский, ТЦКшный, вот это самый основной вопрос. Люди хотят освободить свою Украину, потому что мы тут родились, мы тут живем, тут наши корни. Но нам не дает наша власть спокойно жить и спокойно себя защищать и делать то, что надо. Они разворовывают все. А где хоть один показательный суд, что поймали вора, которые миллиардами воруют, и посадили его. Нету и не будет. Улица Цілковського, біля наркоотделения. Улица Таратути, 42А, дом. И за отопление круглый год 600 гривень берут, а зимой еще больше тысячи. Так, вопрос, а за что, куда эти гроши? 600 гривень и 300 гривень за утримання буде, за 10 років одну лавочку зробили. Ремонтують дороги і між домами то, що їм хочеться. Часто Малецький стояв тут, виділило полдня стояв тут, от як какой-то прораб. А пройти внутрі дома і далі посмотреть, такі ями страшенні. Тут зроблено ось такий перепіль. Красиво сделано, там ямы, и как будто это совсем других людей хозяйство. Что можно запитати? Куди вони дівають бюджетні гроші? А ще не хватає воєнним на лікування, не хватає на оздоблення транспорту, не хватає на те, щоб вони воювали, щоб зброю їм постачали. Куди діваються гроші, непонятно. Куди вони гроші дівають з такими зарплатами? На ЗСУ треба давати. Ребятам, їм діватися негде. Одні жирують, а одні бідують, извините, між нами дівчатками говорячи. Ось такі питання до влади мають мешканці водоканалу. А от чи прислухаються до них наші владники – це питання, як то кажуть, з зірочкою. Станція екстреної медичної допомоги віднедавна працює під новим керівництвом. Ігоря Дубницького, який обіймав посаду директора протягом майже 30 років, після його виходу на пенсію змінив лікар медицини швидких станів Юрій Малинка. В інтерв'ю журналістам він скромно повідав про особистий шлях до порятунку людей, більше приділивши уваги проблемам і викликам, що постають перед працівниками станції. Зокрема, звернувся до пацієнтів із проханням поважати пекельну і невтомну працю лікарів і фельдшерів медицини невідкладних станів.
У 1983 році Юрій Малинка закінчив Полтавський медичний стоматологічний інститут. Після інтернатури і служби в армії у 85-му влаштувався лікарем відділення швидкої допомоги Кременчуцької районної центральної лікарні. У 2013-му під час реформування швидкої став завідувачем підстанції екстреної меддопомоги Кременчуцького району. 23 квітня 2024-го його призначили на керівну посаду. За 39 років праці і щоденних стресів Юрій Малинка не розгубив ентузіазм. Кожен випадок називає цікавим по-своєму, продовжує виїжджати на виклики і добре пам'ятає свій найперший досвід. Перший виклик в мене був у бивше село Дзержинку, тепер Придніпрянське. Це був мій перший виклик туди. Там було просто гостре отруєння, надавали допомогу, як звичайно, доставили в лікарню. Таких викликів дуже багато, різних. У штаті станції екстреної меддопомоги близько 250 осіб, 25 з яких – лікарі, 205 – це фельдшери. Як наголошує Юрій Малинка, людей катастрофічно не вистачає, наразі тільки двоє осіб проходять інтернатуру. На превеликий жаль, це 2-3, максимум інколи 4 бригади лікарських, а то фельдшерські бригади. Виставляємо кожної доби десь 12-14 бригад. Легше, можливо, в кабінеті сидіти, легше десь приймати на прийомі, ніж тут. Усі виклики, що надходять на оперативно-диспетчерську службу 103, проходять обробку із подальшою передачею на планшети виїзних бригад. Процес автоматизований. Протягом 24-годинної зміни у команди може бути до 200 і більше виїздів. Ми в себе включаємо весь, не тільки Кременчук, а й Кременчуцький округ, до якого входять Горишні Плавні, входить Кобиляки, входить Козельщина, входить Глобино, і Кременчуцька підстанція. Найстаріші авто Кременчуцької екстренки 2013 року випуску. Вони у резерві. Бригади мчать на виклики іншими автомобілями, яким 4-5 років експлуатації. Норма прибуття бригади на критичний виклик – до 10 хвилин. Враховуючи стан деяких шляхів, вулиць, загруженість вулиць, загруженість наших подвір'їв в будинках багатоквартирних. Тут ми дійсно можемо інколи і не вкладуватись у цей норматив. Та й культура водіїв інколи бажає бути кращою. Культура навіть пішоходів. Сьогодні в тролейбусі їду, на водоканалі піднімається швидка. Люди, які йшли через пішохідний переход, так і пройшли. Швидку не пропустили. От вам і культура наших людей. А що найгірше, зізнається лікар, нерідко самі пацієнти проявляють зневажливість до бригад. За його словами, бувають випадки, коли службу використовують як таксі, а працівників – як обслуговуючий персонал. Викличу швидку, одвезуть в лікарню. Не треба ж буде їхати в маршрутці, або викликати кума, брата, свата, платити йому за бензин. І все ж, попри стресові ситуації, недоспані ночі та моральне виснаження, працівники екстреної напоготові 24/7. На запитання, що ж робить лікаря екстренки щасливим, її новий очільник зізнається: щастя – це кожне врятоване життя. Без тяжких викликів, без реанімацій та летальних випадків. У Кременчуцькій художній галереї для мешканців міста та гостей нині працює дві виставки. Одну з них присвячено графіці, живопису та композиції з текстильних матеріалів. Ще одна збірна виставка робіт ще зовсім юних художників Кременчука. На подвійному відкритті побували наші журналісти. Виставка конфігурації – це спільна робота членів творчої спілки Кременчуцька міська організація Національної спілки художників України. Митці показали публіці графіку, живопис та композиції з текстильних матеріалів. Презентували виставку кременчуцьким поціновувачам мистецтва художниці Тетяна Шуляк та Інна Мосієнко. Мисткині нещодавно повернулися з Німеччини. Це роботи абстрактні, тому що я художник сучасний. Я малюю такі роботи, які будуються на емоціях, на якихось цікавих таких ідеях. От, власне,
ви можете їх побачити. Три з цих робіт, які виставляються в цій залі, вони якраз тільки що повернулися з Німеччини, де ми з Інною Мосієнко, моєю колегою, подругою, приймали участь у такому цікавому дуже заході «Ніч культури в Тюбінгені». Люди дуже цікавилися, вони приходили, вони спілкувалися з нами, вони казали, дивилися цю виставку, казали «I love it», нам дуже подобається. Про свої особливі абстракції розповіла і художниця Інна Мосієнко. У кожному полотні художниця намагалася відобразити глибокі сенси. Саме тому біля кожного її полотна можна провести не одну хвилину. Це все велика така серія, називається «Тектоніка впливу». І з цієї серії вже вийшла нова серія «Growth Mindset», тобто де більш персоніфіцировані якісь пошуки не між взаємодією людей, а глибинні пошуки всередині себе. Тобто все-все-все, яка така велика метафізична куля, яка крутиться в різні сторони, і вона безкінечна, ця тема, тому що це тема про саму людину, яка є, скажімо, центром роздумів, фантазій, пошуків на цій планеті. А в сусідньому малому залі також діє виставка «Магія фарб». На ній представлені картини ще зовсім юних художників віком від 5 років. Виставлені роботи дітей, які ми зробили за цей рік. Тематика в нас була дуже різна, тобто хто хотів малювати море, бо діти дуже сумують за морем, малювали море. Дуже багато таких у нас фантазійних персонажів. Ну, тому що в цей час для дітей дуже важлива така підтримка, і їх треба відволікати от в такі якісь казкові, загадкові мири. Наша головна мета, щоб вони от взяли собі там за ідею, я хочу янгола намалювати. Значить, дитині в цей момент потрібно намалювати цього янгола. І ми йдемо от по їхнім бажанням. Такі юні, але вже палко закохані у пензлі, мольберт та фарби. За словами митців-початківців, усьому, що вміють, навчилися у художній студії, яка стала для них не лише місцем навчання, а й осередком натхнення на нові й нові роботи. Саме в цій майстерні я навчилася все, малювати все. Мені вона дуже подобається, і мої малюнки ховають секрет. Це серце цієї майстерні. Я люблю малювати драконів, щось таке загадкове та особливо Ван Гога. Працюватимуть виставки до 16 червня, тож переглянути витвори мистецтва як досвідчених, так і зовсім юних художників можна щодня у Кременчуцькій міській галереї з 10 до 18, крім понеділка та вівторка. Вхід вільний. І ще одна інформація. 29 та 31 травня у Кременчуці обмежать рух на мості через Дніпро. Про це повідомили у прес-службі Кременчуцької міської ради. Обмеження діятимуть з 9 до 14. Одну смугу перекриють через проведення аварійного ремонту деформаційних стиків. На цьому ставимо крапку у випуску. Нагадаю, що за телефоном, який ви зараз бачите на своїх екранах, ви можете повідомити нашим журналістам новину, про яку має знати все наше місто. Слава всім нашим захисникам і захисницям. До зустрічі в ефірі. Прогноз погоди на телеканалі «Візит» на середу 29 травня. На півночі країни та у Києві екватор робочого тижня пройде під знаком мінливої хмарності. Опадів синоптики не прогнозують. На термометрах від 17 градусів вночі до плюс 26 вдень. На заході країни дещо свіжіше. Зокрема, перша половина дня у Львові буде ясною, а після обіду небо вкриють хмари. Без опадів температура повітря вночі складатиме 13 градусів вище нуля, вдень до 24. Про синоптичні реалії на півдні країни, так в Одесі протягом усього дня утримуватиметься хмарна з проясненнями погода. При цьому періодично дощитиме. Температура повітря коливатиметься у межах від 16 до 20 градусів тепла. На сході країни у Харкові цієї середи хмарно з проясненнями і сухо. На температурних стовпчиках вночі до плюс 17, вдень до 28. Про синоптичні реалії для мешканців центральної частини України. –
по Полтаві похмуро, але без опадів. Вночі за вікном плюс 19, вдень до плюс 27. Кременчужанам 29 травня варто очікувати на хмарний день. Сонячного проміння синоптики прогнозують мінімально. Денна температура повітря складатиме 25-27 градусів тепла, нічна опуститься до 21. Вітер переважно східного напрямку зі швидкістю 2-3 метри на секунду.